Міський голова Дрогобича Тарас Кучма сильно вдарив кулаком в обличчя місцевого активіста. На записі видно, як чоловік у синій футболці свариться із Кучмою і називає його крадієм. Мер усе заперечує і називає свого опонента брехуном і негідником. Після коментаря активіста міський голова несподівано і сильно вдарив чоловіка в щелепу. Міський голова додав, що буде бити кожного, хто посміє його називати злодієм. І ще раз, хто з мене назве злодієм, брехуном, зразу буду наказувати, тут же, на місці. Пізніше опублікували відео ще однієї бійки між Кучмою і тим самим чоловіком у синій футболці. Як повідомляють місцеві ЗМІ, це сталося через декілька хвилин після першого інциденту. Той самий протестувальник знову заявив, що Кучма є злодієм, після чого знову отримав удар в обличчя. Предметом сварки було незаконне сміттєзвалище на території одного із комунальних підприємств міста.